Вітаємо всіх на каналі Various. Сьогодні мова буде йти про продуктивність в токарній обробці. Так, інструментом можна підвищити продуктивність декількома способами. По-перше, за рахунок збільшення швидкості різання. За це відповідають сучасні покриття ріжучих пластин. Чим пластина твердіша, тим більше можливість збільшувати швидкість під час обробки. Але не всі верстати мають технічну спроможність забезпечувати для невеликих деталей необхідну швидкість різання. По-друге, за рахунок габариту пластин. Великі пластини зможуть зняти за один раз велику глибину, але треба розуміти, що для цього необхідно мати надпотужний верстат. Стандартна номенклатура інструмента компанії Togetec передбачає зняття глибини до 40 мм за один прохід. По-третє, за рахунок збільшення подачі, що є окремим видом мистецтва. Ось про такі технології ми сьогодні з вами і поговоримо. Справедливо зазначити, що ідея оброблювати деталі від патрону до певного моменту сприймалося комічною або навіть позбавленою сенсу. Але всупереч усім стереотипам, сьогодні таку обробку можна без вагань прирівнювати до класичної. Потужний верстат, надійне закріплення дозволяють отримати деталь набагато швидше. В окремих випадках продуктивність чорнової обробки можна збільшити у декілька разів. Номенклатура пластин, які здатні обробляти деталі по всім напрямках та на надвисоких режимах, дуже широка, включаючи навіть такі, що ставляться на звичайні стандартні державки. Відрізняються вони формою та стружковуваючою геометрією. На прикладі трикутної пластини, яка має 6 ріжучих кромок, ми розглянемо конструкцію державки та підкладної пластини, які мають забезпечувати стабільну роботу пластини. Державка оснащена системою підводу зор озонообробки і витримує тиск до 70 бар, що значно підвищує стійкість пластини. Криволінійна поверхня пластини та синхронна крива підкладної дозволяють мати властивості позитивних пластин, формуючи рівну ріжучу кромку. У підсумку маємо пластину, яка має невелике навантаження під час обробки. Окрім високопродуктивного точіння у зворотньому напрямку, пластина має можливість вести обробку у традиційному напрямку, у широкому діапазоні глибин та подач, що дає можливість отримати деталь одним інструментом. В таблиці можемо подивитись характеристики усіх пластин для високих подач і обрати відповідний вимогам вашого виробництва варіант. Важливо розуміти, що для деталей складної конфігурації бажано застосовувати CAM-систему, яка дозволить використовувати переваги пластин з високих подач з максимальною ефективністю. Особливість новітніх технологій – це невелика глибина, орієнтовно до 1,5 мм, та велика подача, у середньому до 1 мм на оберт. Таким чином, якщо мова йде про збільшення продуктивності, то компанія Togetec має різні варіанти вирішення задач. Пластиною великого габариту за рахунок збільшення глибини різання, зміна або коригування швидкості різання за рахунок високотехнологічних сплавів, чи використання новітніх технологій для обробки деталей на високих подачах. Щоб наочно побачити у цифрах вплив продуктивності на собівартість виробу, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Наступного разу ми поговоримо про властивості сплавів та прийоми їх легкого розпізнавання та аналізу їх властивостей, та як обрати необхідний стружколам під свою задачу. До нових зустрічей!